він собі знаходив якусь поживу. Знов же, коли він виснажувався з голоду, то випадало так, що він жодного разу не навертався на очі великим хижим звірам. А то якось погналася за ним голодна вовча зграя. Але він перед цим 2 дні від'їдався на рисі, що сам забив, і зовсім відходився. Погоня була довга й немилосердна, проте він таки втік від них. І не тільки втік, а ще й, давши величезного гака, напав на них іззаду й обив одного виснаженого вовка. Незабаром після цього він перебрався аж у ту долину, де народився. Тут, у колишньому лігві, він знайшов Кічі. Вона також покинула непривітні вогні богів і повернулась до своєї давньої печери, щоб привести знову дітей. Коли сюди прийшов Білий Ікла, з цілого виводу залишилося лише одне живе цуценя, та й те доживало останні дні. При такому голоді молоде життя мало має надії вижити. Кічі зустріла свого дорослого сина аж ніяк непривітно. Але Білому Іклу це було байдуже. Він уже не потребував матері. Отож, незворушно одвернувшись од неї, він подався струмком проти води. На розтоці він звернув ліворуч і дійшов до печери тієї риси, що з нею колись вони вдвох билися. Він і Кічі. Тут, у порожньому лігві, він улаштувався і спочивав цілий день. На початку літа, коли голод уже минав, Білий Ікла здибався з Ліпліпом. Той також утік до лісу і на силу там животів. Спіткалися вони несподівано. Оббігаючи з різних боків підгір'я великої схелі, вони наскочили один на одного. На якусь хвилину обоє завмерли, стривожені, і з підозрою втупились один в одного. Білий Ікло почувався чудово. Цього тижня полювалося добре, і він наїдався досхочу. А остання здобич то й зовсім наситила його. Але тільки-но побачив він Ліп-Ліпа, як уся шерсть йому на спині настовбуричилась. Це сталося просто само собою. Так у Білого Ікла давніше бувало щоразу, коли насідався на нього Ліп-Ліп. Отож, і зараз, побачивши свого ворога, Біле Ікло увесь наїжився і загарчав. Часу він марно не гаяв. Усе скінчилося надзвичайно швидко. Ліп-Ліп спробував відступити, але Біле Ікло відскочив і вдарив його плечем у плече. Ліп-Ліп упав і перекинувся на спину. У ту ж мить Біле Ікло вгородив йому в жилаву шию свої зуби. Поки Ліп-Ліп конав у передсмертних судомах, Білий Ікло, настовбуричивши шерсть, тупцював довкола, не спускаючи його з ока, а тоді спокійно потрухцював собі своєю дорогою. Незабаром одного дня вибіг він на узлісся, де вузька стежка, не порослої лісом землі, спадала до річки Маккензі. Знав він цей берег і раніше, але тоді тут нікого не було. А тепер розташувалося індіанське селище. Ще ховаючись поза деревами, Білий Ікло пильно до нього придивився. Це видовище, звуки і запах були йому дуже знайомі. Перед ним було його колишнє селище, яке перекочувало сюди. Тільки що видовище, звуки і запахи чимось різнилися від давніших. Не чути було ні виття, ні плачу. Звуки, що звідти долинали, показували задоволення. А коли він почув сердитий голос якоїсь жінки, то зрозумів, що так сердяться тільки з повним шлунком. У повітрі тхнуло рибою. Отже, в селищі було що їсти. Голод минув. Білий Ікло сміливо виступив з лісу і подався просто до намету сивого бобра. Хазяїна дома не було, але Клукуч привітала собаку радісним криком і почастувала цілою рибиною, щойно зловленою. Білий Ікло розлігся і став чекати сивого бобра. Частина 4. Верховні боги.
Розділ перший. Ворог своїй породі. Якщо в натурі білого ікла й була хоч би яка прихована можливість приязнитись із представниками його породи, то вона безповоротно загинула. Доводячи їх до сказу своїм кудлатим хвостом та ногами, які безнастанно втікали від них. Білий ікла відповідав їм такою самою лютою ненавистю. Честь бути передовиком тепер його мало тішила. Добрих 3 роки він тримав у покорі всю зграю гавкітливих собак, і тепер на селу терпів, що йому доводиться щораз ніби втікати від неї. Проте він мусив це терпіти, а ні, то йому загрожувала загибель. А життя, що в ньому було, гинути зовсім не хотіло. Тільки-но Міцца наказував рушати, як увесь запряг знімав шалений крик і кидався вперед на білого ікла. Він нічого не міг з ними вдіяти. Якщо він обертався мордою до собак, то Міцца зараз же шмаляв його батогом, а задніми ногами і хвостом небагато зробиш проти розлюченої собачої зграї. Така зброя ледве чи помічна в змаганні з силою безжальних зубів. Лишалось одно тільки – бігти. І він біг, кожним стрибком насилуючи свою породу і принижуючи гордість. І так упродовж цілого дня. Але не можна безкарно насилувати своєї природи. Якби змусити волосину не рости з тіла, який призначено, а вростати назад у тіло, це, звісно, спричинило б гострий біль. Отак було і з білим іклом. Уся його істота вимагала, щоб він кинувся на зграю. Та боги це забороняли, підсилюючи свою заборону дошкульними ударами довгого на 30 футів батога, сплетеного з зеленячих кішок. Серце білому іклу накипало образою, і в ньому росла така ненависть і лють, на яку тільки могла спромогтись його скаженна, непроборкана вдача. Коли яке живе створіння й було ворогом своїй породі, то це якраз біле ікло. Він ніколи не просив милосердя, але й сам його не давав. Він ходив повсякчас із ранами й рубцями від собачих зубів, і собаки, у свою чергу, були позначені його укусами. Звичайно, як отаборювались і розпрягали собак, передовики запрягів тулилися до богів, шукаючи в них оборони. Біле ікло нехтував такою обороною. Він сміливо походжав по табору і вночі віддячував за те, що терпів цілий день. Давніше, коли він ще не був передовиком, інші собаки намагалися не трапляти йому на очі. Тепер, одначе, було вже не так. Вони гналися за ним цілий день, і в мозкові їм відбився образ його, як він утікає від них. Отож їм здавалось, що перевага на їхньому боці, і вони не мали вже охоти звертати йому з дороги. Скоро він з'являвся серед них, зараз же починалась гризня. Там, де він йшов, чулося гарчання, клацання зубів, виття. Саме повітря, яким він дихав, повне було ненависті і злості, і від цього тільки дужчали в ньому ці почуття. Коли Міцца гукав, щоб запряг зупинився, білий ікла ставав одразу. Попервах це вибивало з колії собак. Вони гуртом накидалися на нього, та несподівано для них на поміч білому іклу приходив Міцца, і батіг немилосердно свистів у повітрі. Собакам довелося врешті зрозуміти, що коли запряг зупиняється з наказу, передовика вони не сміють займати. Інша річ, коли він зі своєї волі зупинився. Тоді їм ніхто не заважав кидатись на нього і навіть загризти його, якби він дався. Але білий ікла хутко збагнув, у чому річ,
і після кількох таких випадків ніколи вже без наказу не зупинявся. Звісно, він мусив усіх цих речей швидко навчитись, щоб вижити в надзвичайно суворих обставинах, в які його вкинуло життя. Собаки ж натомість ніяк не могли затямити собі, що його не можна зачіпати, коли отабаряться. Удень вони гналися за ним, заповзято гавкаючи, і наука, що припала їм минулої ночі, вилітала в них із голови. Вночі вони діставали таку саму науку, а на ранок вона знову йшла їм у непам'ять. У їхній ненависті до білого ікла чимало важила ще одна річ. Вони відчували в ньому відмінну породу. І цього одного вистачало, щоб ворожа... страшним, вічно погрозливим і ворожим. А він, білий ікла, стояв близько до неї і своїм виглядом і поводженням інстинктами. Він уособлював її в собі і був її символом. Отож, коли собаки вискалювали на нього зуби, вони охороняли себе від тієї смертельної небезпеки, що крилася в гущавині лісу і в темряві поза оцвітом багаття. Проте одну науку собаки добре затямили, а саме, що їм треба триматися гурту. Білий ікла занадто був страшний ворог для кожного з них, щоб вони наважилися виступати проти нього поодинці. Собаки нападали цілою зграєю, а то б він уночі повбивав геть усіх їх, одного по одному. Отож білому іклу все не щастило порішити жодного свого ворога. Він міг збити з ніг усякого собаку, але зграя кидалась на нього раніше, ніж він устигав схопити жертву за горло. Досить було найменшого натяку на бійку, як збігався увесь запряг і нападав на нього. Собаки без угаву гризлися між собою, та тільки-но хтось із них заводився з білим іклом, вони зараз же забували про свою гризню. Знов же, хоч як вони силкувалися, забити білого ікла не могли. Він був занадто пруткий, як на них, занадто розумний і грізний. Він умів уникати небезпеки і завжди тікав тоді, коли вони от-от уже мали його оточити. А щоб збити його з ніг, на це не годен був жодний собака. Ноги його так само затято трималися землі, як він сам тримався життя. Отож, вистояти на ногах означало вижити в цій безкінечній війні зі зграєю. І ніхто краще за білого ікла не розумів цього. Так ото білий ікла став ворогом своїй породі. Ворогом, прирученим вовкам, що полагіднішали трохи через своє довге життя біля людського вогнища і виніжились під захистом людини. Білий ікло був жорстокий і немилосердний. Таку мав він вдачу. Він проголосив криваву помсту всім собакам і мстився так нещадно, що навіть сивий бобер, сам лютий, дивувався його злості. Він заприсягався, що зроду ще не бувало такого звіра. Та й індіанці з інших селищ підтверджували слушність цієї думки, коли згадували, як білий ікло загризав їхніх собак. Білому іклу було вже майже 5 років, коли сивий бобер узяв його знову у далеку мандрівку. І в багатьох селищах на Маккензі, в скелястих горах та вниз по річці Порк'юпайн, аж до Юкону, він надовго дався в знаки тим, що загризав чужих собак. Він просто несамовито метався на своїй породі. Собаки не сподівались ні такої швидкості, ані раптовості його наскоків. Вони й гадки собі не мали, які блискавічні його удари. Вони наїжували шерсть, прибирали задирливого вигляду, а він, часу не гаючи на ці попередні церемонії, налітав на них. Наче відпущена сталева пружина,
хапав за горло й убивав ворога раніше, ніж той устигав опам'ятатись з дива. Білий Ікло став справжнім бійцем. Він добре розраховував, ніколи не знесилював себе даремно, не стикався надовго тіло в тіло з ворогом. Він прожогом налітав, і коли хибив, так само прожогом відскакував назад. Як і всі вовки, він страшенно не терпів тривалого доторку до чужого тіла. Це дихало небезпекою і доводило його до сказу. Він мусить бути вільний і стояти на своїх ногах, не торкаючись нічого живого. Отак пустеля, міцно тримаючи його, виявляла над ним свою владу. А те, що він змалку призвичаєвся до життя одинцем, ще й посилювало в ньому відчуття осібності. Усякий доторк крив у собі небезпеку і був пасткою, щоразу пасткою, що страх перед нею глибоко пройняв усю його істоту. Тимто чужі собаки не могли дати йому ради. Ухиляючись від їхніх зубів, він або хапав їх, або відскакував назад. Сам усе цілий і неушкоджений. Звісно, бували й винятки. Траплялось так, що кілька собак налітали на нього, і їм щастило завдати йому доброго чосу. Білий Ікла мав ще одну перевагу. Він, напевно, вмів розрахувати час і відстань. Зрозуміла річ, що це було в нього несвідомо. Він нічого не вираховував. Усе робилося само собою. Просто його очі справно бачили, а нерви справно передавали образ мозкові. Окремі органи були в нього краще припасовані, як у пересічного собаки, і працювали певно і ритмічно. Його нерви, мозок і м'язи краще координувалися між собою, ніж у інших собак. Коли його очі передавали мозкові якийсь образ у русі, то мозок без ніякого свідомого напруження одразу визначав простір і час, потрібні, щоб завершити цей рух. Таким чином він міг відскочити під того собаку, що наскакував на нього, ухилитись від зубів, що от-от мали його схопити, і водночас уловити собі безмірно коротку мить, щоб напасти самому. Його тіло і мозок становили досконаліший за кого інший механізм. Але заслуги Білого Ікла в цьому не було жодної. Природа виявилась щедріша до нього, як до іншої тварини. Та й годі. Стояло літо, коли Білий Ікло з'явився у форті Юкон. Під кінець зими сивий бобер перетяв вододіл між Маккензі та Юконом і цілу весну полював серед західних відрогів скелястих гір. А коли прийшла крига на Порк'юпайні, він зробив собі човна і спустився за водою до того місця, де ця річка зливається з Юконом. Тут, мало не під самим полярним колом, стояв давній форт компанії Гудзонової затоки. У форті було чимало індіанців, чимало харчових припасів і панувало надзвичайне пожвавлення. Було літо 1898 року, і тисячі шукачів золота проходили тут, прямуючи Юконом проти води, до Доусона та на Клондайк. Ще сотні миль лишалося їм до мети, хоч багато хто з них пробував уже понад рік у дорозі, і кожен покрив не менше як 5000 миль, а дехто і взагалі добувся сюди з другого кінця світу. У форті сивий бобер спинився. Чутка про золоту лихоманку дійшла і йому до вух, і він привіз із собою кілька паків хутра, а також паку рукавиць і мокасинів, позшиваних кишками. Він гадав добре на них заробити, для того лишень і пустився в таку далеку мандрівку. Але зразу він і не сподівався, що заробить аж стільки.
Найсміливіші його мрії сягали не більше 100% зиску, тоді коли насправді він уторгував цілих 1000. І як щирий індіанець, він обережно і не кваплячись заходився розпродувати свій крам. Ладен лишатись тут усе літо, ба навіть частину зими, коли треба. У форті Юкон Білл Іклав вперше побачив білих людей. Супроти індіанців, яких одних він досі знав, вони здалися йому істотами зовсім іншої породи, богами вищої раси. Вони мали більшу могутність, і тим божественність їхня була ще разючіша. Білий Ікло не міркував про це, не робив ніяких висновків, він тільки відчував це, але відчував з великою силою. Як колись за дитячих часів вігвами, споруджені людьми, вражали його виявом людської могутності, так тепер вражали його будинки й великий форт, вибудовані з грубого колоддя. Оце була могутність. Ці білі люди дужі. Вони мали більшу силу, аніж його давніші боги, що з них найдужчих був сивий бабер. Одначе й сивий бабер виглядав на маленького божка проти цих білошкірих богів. Білий Ікло, звісно, тільки відчував це все, не усвідомлюючи своїх почуттів. Але тварини частіше діють під впливом відчуттів, ніж свідомо. І тепер усе, що робив Білий Ікло, випливало з його певності в тому, що білі люди – вищі боги. Спершу він поставився до них підозріливо. Хто знає, якого жаху та лиха можуть вони завдати. Йому цікаво було стежити за ними, хоч і страшно, щоб його не помітили. Перші кілька годин він лише здалеку дивився на них. Але побачивши, що інші собаки бігають поміж ними, і ніякої шкоди їм від цього не робиться, підійшов і сам ближче. Він у свою чергу також викликав до себе велику цікавість. Його вовчий вигляд одразу впадав у око, і люди показували на нього один одному. Білий Ікло наїжувався при цьому, а коли до нього пробували наблизитись, вискаляв зуби і поступався назад. Нікому не щастило навіть торкнутись його рукою. І добре, що не щастило. Білий Ікло дізнався незабаром, що у форті постійно жили небагато цих богів. Чоловік 12, не більше. Що 2-3 дні на річці показувався пароплав, ще один великий вияв могутності богів. Підпливав до берега і спинявся на кілька годин. Білі люди сходили з нього, а потім знову вертали і пливли далі. І була їх сила селенна, цих білих людей. Першого ж дня він побачив їх більше, ніж індіанців бачив за ціле своє життя. Минали дні, а вони все приїздили, а тоді знову від'їздили річкою проти води і зникали з очей. Та хоч білі боги були могутні, про їхніх собак цього не можна було сказати. Білий Ікло скоро пересвідчився в цьому, вештаючись між собаками, що сходили на берег услід за своїми хазяями. Вони були неоднакові завбільшки й на вигляд. Декотрі коротконогі аж занадто, інші навпаки, довгоногі і також занадто. Одні мали коротку шерсть замість хутра, інших і зовсім ледве шерсть покривала. І жоден із цих собак не знав, як битись. Ворожий до власної породи, Білий Ікло вважав за свій обов'язок битись із ними. І невдовзі прийнявся до них глибокою зневагою. Вони були занадто виніжені й безпорадні, знімали чимало галасу і незграбно намагались перемогти його силою, тоді як йому вистачало самої спритності й хитрощів. Вони кидались на нього, знявши лютий гавкіт. Білий Ікло відскакував обік, і поки вони розмірковували, що з ним сталося, він налітав на них, ударом у плече збивав з ніг і хапав за горло.
Часом хапав білий її клад так, що собака вже не вставав більше. І ще бідолаха валявся в багнюці, як набігала ціла зграя індіанських собак, що підстерігала здалеку, і рвала його на шматки. Білий Іклу був розумний. Він давно вже знав, що боги гніваються, коли вбивають їм собак. Ці білі люди, звісно, такі самі. Отож він зазвичай обмежувався тим, що, збивши з ніг котрогось собаку і перегризши йому горло, відбігав собі вбік і лишав зграї завершувати жорстоку кару. Тоді на собак завжди кидались білі люди, зганяли на них свою лють, а білий Ікла виходив сухим із води. Він ставав собі осторонь і дивився, як на його товаришів летіло каміння, дрючки, сокири й усяка інша зброя. Він був дуже розумний. Але й собаки теж по-своєму порозумнішали, як і білий Ікла разом з ними. Вони збагнули, що так забавлятись можна лише тоді, коли пароплав щойно причалив. Тільки на перших двоє-троє чужих собак збито з ніг і розшматовано, як білі люди зараз же зганяють своїх собак назад на пароплав і жорстоко мстяться на винних. Одного разу якийсь білий чоловік, що йому перед очима розшматували його сетера, вихопив револьвера і вистрілив 6 разів поспіль. І 6 собак із зграї лишились на місці мертві або смертельно поранені. Цей новий вияв могутності богів глибоко запав у свідомість білому Іклу. Проте загалом то була йому тільки втіха. Він не любив собак, а сам був доволі хитрий, щоб вчасно втекти від кари. Спершу загризати собак, що належали білим людям, було йому розвагою. Але згодом стало працею. Іншої роботи він не мав. Сивий бобер торгував собі й багатів, а він вештався коло причалу зі зграєю здичавілих індіанських собак і чекав на пароплава. Тільки-но приставав пароплав до берега, починалася забава. За кілька хвилин, коли білі люди... Завжди був сам і навіть викликав у собак острах. Лишень працював він з нею вкупі. Він заводився битись із чужим собакою, перекидав його, тоді наскакувала зграя і загризала прибульця. Білий Ікло ж тим часом утікав собі, лишаючи зграї самій терпіти покару від розлючених богів. Невеликий був клопіт завести отаку бійку. Варто було білому Іклу тільки показатись, коли чужі собаки сходили на берег, як вони одразу на нього кидались. В них говорив інстинкт. Вони чули в ньому пустелю. Невідому, страшну, повсякчас погрозливу. Чули те, що в первісному світі, скрадаючись, никало поночі навколо людських багать, коли вони, тулячись до тих багать, позбувалися своїх інстинктів і навчилися боятися пустелі, з якої вийшли, яку вони покинули і зрадили. З покоління в покоління передавався їм цей страх до неї. Цілими століттями пустеля жахала їх загибеллю. І весь той час вони мали від своїх панів волю вбивати все, що виходить з пустелі. Таким чином вони боронили і себе, і богів, які були з ними в спілці. Отож, коли ті собаки, що приїхали з далекого лагідного півдня, спускалися трапом на берег Юкону і бачили білого Ікла, їх приймало непереможне бажання кинутись на нього і роздерти. Між прибульців траплялися і міські собаки, але інстинктивний страх пустелі зберігся в них також. Вони дивились на подібну до вовка істоту, що стояла перед ними серед ясного дня, не тільки своїми очима. Вони дивились на неї очима предків, і успадкована на них пам'ять казала їм,
що це вовк, і вони пригадували стародавню ворожнечу з цією породою. Білого ікла це тільки тішило. Коли самий його вигляд доводить до люті чужих собак, і вони кидаються на нього, то це ж їм гірше, а йому краще. Вони бачили в ньому свою законну здобич, і так само й він у них бачив свою здобич. Він недарма вперше побачив денне світло в притаєному лігві, і ще зовсім малим бився з курібкою, ласичкою та риссю. Недарма зазнав він і ворожнечі з Ліпліпом та всіма іншими цуценятами за дитячої своєї пори. Коли б усе те склалося інакше, то й він би був інакший. Якби не Ліпліп, Білий Ікло потоваришував би з усіма цуценятами і виріс би подібніший до собак і приязніший до них. Якби в сивого бобра було трохи більше любові і ласки, він зміг би пробудити у вдачі Білого Ікла його найкращі риси. Але нічого цього не було. Глина, з якої його створено, поволі сформувалася у те, чим він був тепер, у понурого, вовкуватого, нездатного нікого любити, запеклого ворога своєї породи. Розділ 2. Божевільний Бог. Небагато білих жило у форті Юкон. Вони прийшли сюди здавна, називали себе Закваскою і дуже цією назвою пишалися. До всіх тих, що тепер прибували, вони ставилися зневажливо. Людей, які приїздили пароплавом, новаків, тобто, звали Чечако, що тим зовсім було не до вподоби. Ці новоприбульці замішували тісто на сухих дріжджах, і в цьому й полягала поважна відмінність між ними та старожитцями, що тісто замішували на заквасці, бо сухих дріжджів не мали. Але це між іншим. Зневажаючи новаків, жителі форту раділи щоразу, як тим не щастило. Особливо їх тішило, коли біле ікло та вся ота зухвала собача зграя загризали собак, новоприбульців. Коли припливав пароплав, старожили форту вважали ніби за свій обов'язок іти на берег, щоб устигнути на забаву. Наперед, смакуючи втіху, вони чекали на неї так само нетерпляче, як і індіанські собаки, і, звісно, незабаром зрозуміли, яку жорстоку й лукаву роль відіграє в усьому цьому біле ікло. Серед них був один, що аж надто тішився цією забавою. На перший свисток пароплава він прожогом гнав на берег, і коли все чоловік цей, не маючи сили стриматись, підскакував і кричав від захвату. На білого ікла він завжди накидав гострим пожадливим оком. Цього чоловіка прозивали Красенем. Справжнього його імені ніхто не знав, і в цих краях він був відомий на ім'я Красень Сміт. Насправді від Красеня в ньому нічого не було, але якраз через те його, мабуть, так і прозвали. Він був надзвичайно потворний. Природа, створюючи його, поскупилася. Вона обдарувала його низьким зростом і мізерним тулубом, над яким вивищувалася ще мізерніше виглядом стіжкувата голівка. За дитячих років, як він ще не мав прізвиська Красень, товариші прозвали його Шпилькою. Ззаду голова його від тімені косо спускалася до і потилиці, а спереду була прикро стесана аж до чола, низького й напрочуд широкого. Починаючи звідси, природа ніби покаялась у своїй скупості і щедрою рукою вділяла йому риси. Очі його були великі, а відстані між ними стало б ще на одну пару. Обличчя проти всього іншого було надміру широке. А щоб обмежувати відповідну площу,
Природа дала йому неймовірно широку нижню щелепу. Важка вона вип'ячувалась наперед і звисала мало не до самих грудей. А може це тільки видавалося, бо його тоненька шия не могла втримати такої великої ваги. Та щелепа надавала його обличчю вигляду нещадної рішучості. Проте рішучість ця здавалась якоюсь несправжньою. Може тому, що занадто вже щелепа мала великі розміри, щоб вражати. В усякому разі, рішучість красення Сміта була тільки позірна. Він, як це всі знали, був слабодух із слабодухів і нікчемний боягуз. Щоб домалювати його образ, слід сказати, що зуби він мав великі й жовті, а очні зуби ще більші за інших. Висувалися в нього наче ікла з-під тонких губ. Очі були жовтаві й каламутні, немов в природі забракло барви, і вона перемішувала рештки з усіх фарб. Таке саме було й волосся. Брудно-жовте на колір, поросле рідко й нерівно. Воно на голові й на лиці у нього стриміло зовсім несподіваними клаптями й кущиками, ніби вітром розкуйовджене. Коротше кажучи, красень Сміт був потвора. Але ж не він мав би відповідати за свою потворність. Це природа виляла в таку форму ту м'яку глину, що пішла на нього. У форті він наймався варити їсти, мити посуд і виконувати всяку іншу брудну роботу. Люди не гребували ним, вони терпіли його, як терплять усяке створіння, скривджене з долею, і трохи навіть його побоювались. Бувши боягузом, красень Сміт здатен був усадити кулю в спину або підсипати отрути в каву. Але мусив же хтось варити їсти, а він дарма ще мав стільки вад, куховарив смачно. Такий був той чоловік, що пожадливими очима дивився на білого ікла, захоплювався його хижою сміливістю і марив придбати собаку собі. Він почав загравати з білим іклом. Білий ікла спершу не звертав на те уваги, а коли загравання ставали настирливіші, їжився, вискалював зуби і йшов геть. Цей чоловік був йому не до душі. Він чув у ньому щось погане. Стерігся його простягненої руки і украдливої мови, і зрештою зненавидів красення Сміта. Прості створіння просто розуміють добро і зло. Добро – це те, що дає втіху, задоволення і позбавляє страждання. Отже, добро приємне. Зло ж ненависне, бо воно спричиняє тривогу, небезпеку і біль. Біле ікло відчував, що красень Сміт був злом. З його потворного тіла й калікуватого мозку, непомітно як той туман з гнилого болота, ішов нездоровий дух. Щось невиразне, чого не збагнути ні розумом, ні чуттям, підказувало білому іклу, що цей чоловік може спричинити тільки біле ікло наїжився. Він був спокійно лежав, вигідно розлігшись, але тут зразу підвівся, і коли чоловік надійшов ближче, відбіг у бік, скрадаючись чисто по-вовчому. Він не знав, про що в того була мова з сивим бобром, він лише бачив, що вони розмовляли. Раз навіть той чоловік показав на нього, і біле ікло загарчав, ніби рука торкнулася його, хоч він був футів за 50 від неї. Чоловік засміявся при цьому, а білий ікло шаснув під захист лісу і, нечутно пробігаючи між деревами, увесь озирався назад. Сивий бобер відмовився продати собаку. Він багатів, торгуючи, і ні в чому не мав потреби. Крім того, білого ікла він дуже цінував. Адже дужчого запряжного собаки ніколи ще не бувало,
І передовик з нього знаменитий. Від Мексики до Юкону другого такого не знайдеш. А як б'ється! Роздирає собак легко, як людина комарів. Украсення Сміта зблиснули очі, і він жадливо облизав свої тонкі губи. Ні, білого ікла не можна продати ні за яку ціну. Але красень Сміт добре знав індіанську вдачу. Він став учащати до сивого бобра і щоразу з-під куртки виймав чорну пляшку. Віскі має властивість викликати спрагу, і сивий бобер незабаром також відчув її. Запалені слизові оболонки і спечений шлунок його дедалі настирливіше вимагали пекучого трунку, а під впливом незвичного хмільного мозок туманився і не працював так, як перше. Сивий бобер тепер ладен був зробити все, що завгодно, аби тільки роздобути віскі. Гроші, вторговані за хутра, рукавиці й макасини, почали танути. Вони все швидше розходились, і що меншало їх у капшуку, то неспокійнішим до віскі робився старий індіанець. Нарешті і гроші, і крам, і спокій – усе пішло за вітром. Лишилася сама тільки спрага. Вона була і так невстима, але коли він витвережувався, ставала ще невстиміша. Невситиміша. І тоді красень Сміт знову заговорив про білого ікла. Цього разу він уже пропонував не гроші, а пляшки віскі. І сивий бобер слухав уважніше. «Коли зловиш, твій собака», – було останнє слово індіанця. Пляшки перейшли до сивого бобра, але за 2 дні красень Сміт сказав йому: «Злови сам мені собаку». Одного вечора білий ікло повернувся до намету сивого бобра і поклався на землі, полегшено зітхнувши. Страшного білого бога не було. Уже кілька днів той білий бог уперто намагався зловити його, і білий ікло уникав показуватись біля намету. Він не знав, яким лихом загрожують йому оті настирливі руки. Він лише відчував, що вони загрожують, і вважав за краще стриматися від них якнайдалі. Не встиг він ще лягти як слід, коли до нього підійшов, похитуючись, сивий бобер і обв'язав йому шию ременем. Потім, держачи один кінець ременя в руці, він сів біля собаки. У другій руці в нього була пляшка. Раз у раз він закидав назад голову, перехиляв пляшку, і біле ікло чув, як щось булькало. Минула година, і ось здалеку долинула чиясь хода, все наближаючись. Біле ікло перший її впізнав і одразу наїжився, а сивий бобер тупо собі кивав головою. Собака спробував тихенько виснувати ременя з рук хазяїна, але розслаблені пальці раптом стиснулись, і сивий бобер прокинувся. Красень Сміт підійшов до вігвама і зупинився над білим іклом. Собака глухо загарчав на це страховидло, пильно стежачи за його руками. Одна з них витяглась і почала спускатись йому на голову. Гарчання стало дужче і грізніше. Рука поволі спускалась. Пригинаючись, біле ікло злостиво дивився на неї, гарчання його ще раз коротшало. Індіанець ударив білого ікла по голові, і той припав до землі, виявляючи покору. Біле ікло підозріливо стежив за кожним рухом. Він побачив, що красень Сміт пішов кудись, але скоро повернувся з грубим дрючком. Сивий бобер передав йому кінець ременя. Красень Сміт зібрався йти. Ремінь напнувся.
Білий ікла, однак, не рушив з місця. Сивий бобер ударив його скількись там разів, щоб примусити звестись на ноги. Білий ікло послухався та раптом скочив на чужого чоловіка, що тягнув його. Красень Сміт не відсахнувся, він сподівався цього нападу. Змахнувши дрючком, він спинив білого ікла на півдорозі і збив з ніг. Сивий бобер засміявся і похвально кивнув головою. Красень Сміт знов натягнув ременя, і біле ікло, приглушений дрючком, кульгувато звівся на ноги. Вдруге він не кинувся. Доволі було йому й одного такого удару, аби пересвідчитись, що білий бог уміє орудувати палицею. Та й біле ікло був розумний і не брався змагатися проти неминучого. Підібгавши хвоста, з тихим гарчанням понуро пішов він за красеним Смітом, що скоса поглядав на нього і тримав дрючка на поготові. Повернувшись до форту, новий хазяїн міцно його прив'язав і пішов спати. Білий ікло перечекав годину, а тоді взявся зубами за ременя і через 10 секунд був уже на волі. Зуби його не зле попрацювали. Він перегриз ременя навскіз так рівненько, наче ножем перетяв. Глянувши на форт, білий ікло наїжився. Загарчав і потрухцював назад до вігвама сивого бобра. Він не мав бути вірний тому чужому страшному богові. Він віддав себе сивому боброві і гадав, що й досі йому належить. Другого дня повторилось те, що було напередодні, тільки з маленькою відмінністю. Сивий бобер знову прив'язав його ременем, а вранці повернув красеневі Сміту. Але тут і вийшла відмінність. Красень Сміт дав йому доброго прочухана. Білий ікло був міцно прив'язаний і не міг скаженіти, скільки сам хотів, а кару таки мусив витерпіти. Батіг і дрючок працювали навперемінки, і зроду ще білий ікло не терпів такого немилосердного побою. Навіть коли ще ото малого його відчурхав, був страшенно сивий бобер, і то було жартом супроти теперішнього покарання. Красень Сміт відчував неймовірну насолоду, ніби пронизував свою жертву поглядом. Очі йому тьмяно виблискували, коли він замахувався дрючком чи батогом, і слухав, як скавучить з болю ікла, як безпорадно скиглить і гарчить. Красень Сміт був жорстокий, як і всі боягузи. Звичайно, плазував і запобігав перед дужими, терплячи від них бійку і лайку, а мстився за це на слабших створіннях. Кожен любить панувати, і Красень Сміт не був винятком. Але що йому не судилося панувати над ближніми своїми, він панував над слабшими створіннями і метався на них за своє життя. Проте Красень Сміт не сам себе створив таким, тим, то шкода його й винуватити. Він прийшов у цей світ з потворним тілом і ницею душею, а життя обійшлося з ним суворо і не виправило його. Білий ікла знав, за що його били. Коли сивий бобер прив'язав його за шию ременем, і кінець ременя віддав красеню Сміту, біле ікло зрозумів, що його бог наказує йому йти за цим чоловіком. І коли красень Сміт прив'язав його у форті з надвору, то він знав, що чужий бог наказує йому лишитись тут. І коли він зламав волю обох богів, то, звісно, цим заслужив кару. Траплялося й раніше, він то знав, що собаки втікали від нового хазяїна до давнього, і в нього на очах їх так само бито, як оце його тепер. Білий ікло був розумний, але у вдачі його існували сили, дужчі за розум. Однією з таких сил була віра.
прикмета, що вирізняла її спосеред інших порід. Через неї вовк та дикий собака зреклися волі і не стали товаришами людині. Після доброго побою білого ікла знову потягнули у форт. Цей раз красень Сміт прив'язав його за ламаку. Але нелегко зректися свого бога, а саме так було і з білим іклом. Сивий бобер був його власним осібним богом, і всупереч волі цього бога біле ікло усе тримався його. Правда, сивий бобер покинув і зрадив його, та це на білого ікла ніяк не вплинуло. Недарма віддався він йому беззастережно і тілом, і душею. Такий зв'язок легко не поривається. Отож, уночі, коли у форті всі поснули, біле ікло узявся за ламаку. Вона була суха й тверда і прив'язана так близько коло шиї, що він ледве дотягнувся зубами. Страшенно напруживши м'язи, перекосивши вигнуту шию, він спромігся схопити зубами ламаку. Однак треба було безмежного терпіння і багато годин, перш ніж йому пощастило її перегризти. Такого ще ніколи не траплялось. Жоден собака такого не зробив би. Але білий ікло зробив, і рано вранці вже трухцював із форту з огризком ламаки на шиї. Білий ікло був розумний. Та якби він був тільки розумний, то не повернувся б до сивого бобра, що вже двічі зрадив його. Але в ньому була ще й вірність, і він прийшов додому, щоб його було зраджено втретє. Він знову дозволив індіанцеві надіти на шию ременя, і знову красень Сміт прийшов по нього. Тепер собаку побили ще жорстокіше. Сивий бобер байдуже дивився, як білий чоловік шмагав своїм батогом і не заступився за білого ікла, бо він йому вже не належав. Після побою ікло зовсім охляв. Винижений південний собака здох би, але він вижив. Його життєва школа була суворіша, а сам він був з міцнішого матеріалу і надзвичайно живучий. Проте хоч як він тримався за життя, а тепер геть знемігся і не міг навіть повохнутись. Красень Сміт мусив з півгодини почекати, і тоді лиш білий ікло на силу звівся на ноги і, нічого не бачачи і хитаючи, поплентався за новим хазяїном у форт. Цього разу його прив'язали вже на ланцюг, якому зуби не могли дати ради. Так само марно натужувався він, щоб відірвати дужку від колоди, куди її було прибито. Минуло кілька днів. Пропивши все, сивий бобер витверзів і рушив поркюпайном проти води в далеку подорож назад до берегів Маккензі. Білий ікло лишився у форті Юкон як власність напівбожевільної озвірілої людини. Тільки що міг знати собака про божевілля? Красень Сміт став білому іклу за справжнього, хоч і жахливого бога. Що найкраще, це був божевільний бог. Але білий ікло не знав, що таке божевілля. Він знав одне, що мусить коритись волі свого нового хазяїна і виконувати всі його примхи й забаганки. Розділ 3. Царство ненависті. У руках свого божевільного бога біле ікло став справжнім дияволом. Його прив'язано на ланцюг у загороді позаду форту. І тут красень Сміт дрочив собаку і доводив до сказу своїми дрібничковими, а проте дошкульними знущаннями. Він незабаром помітив, що біле ікло нетерпимий до сміху, і, назнущавшись з нього люто і немилосердно, конче починав брати його на глузи. Сміявся він голосно і зневажливо, і в той же час тицяв глумливо на собаку пальцем. У такі хвилини білий ікло зовсім шаленів і в своїх нападах сказу був ще більше божевільний, ніж сам красень Сміт.
Досі Біле Ікло був ворогом, щоправда лютим ворогом, тільки своїй породі. А тепер він став ворогом геть усьому, і ще лютішим, ніж будь-коли раніше. Він був такий змордований, що сліпо і безглуздо ненавидів цілий світ. Ненавидів той ланцюг, що до нього був прикутий, тих людей, що заглядали до нього в шпарини між дошками, тих собак, що з ними приходили і гарчали на нього –